вітаю всіх, хто цю вечірню пору разом із нами. Ми розпочинаємо підсумковий випуск «Вістей» і спочатку коротко про головне. Відсьогодні у громадському транспорті Тернополя пільговики зможуть їздити безкоштовно лише з карткою тернополянина. Родичам померлих не доведеться чекати 5 днів на проведення судово-медичної експертизи, кажуть у поліції. Сьогодні завершується реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Книжкову аптечку створили у Тернопільській міській дитячій лікарні. Українська паралімпійська збірна повертається до Києва після успішного виступу у Пхьончхані. Відсьогодні у громадському транспорті Тернополя пільговики зможуть їздити безкоштовно лише з карткою тернополянина. Посвідчення не надає права безоплатного проїзду. Він доступний лише для тих, хто має пільговий електронний квиток. Марта Журавель детальніше про те, як діє нововведення. Зміни не стосуються лише учасників бойових дій, які й надалі їздитимуть за посвідченнями. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися на центральних зупинках міста, до змін ставляться неоднозначно. Дехто каже, пільгова картка полегшує процес оплати проїзду, дехто обурюється нововведенням. Та повинен би їхати і по посвідченні. А якщо він, ця людина не проживала в Тернополі, але працювала на підприємстві, що і в більшості випадках? Ну то що, забирати в неї таке право? Позитивно. Чому? Тому що зручно карткою. Я вважаю, що це зручно. Я вважаю, що це добре, тому що це унеможливлює різноманітні зловживання. Більшість пасажирів у маршрутках і тролейбусах розраховуються картками. Лише незначна частина – готівкою. Водій одного з автобусів розповідає, мешканці прилеглих до Тернополя сіл часто скаржаться на те, що картки умовно розшаровують населення. Як хто? Є такі, що кажуть, що нас вже поділили. Оті, що у Підгородньому живуть, кажуть, а ми… А нас вже поділили. А я кажу, як поділили? А ми вже чужі. Ну, то от зробіть висновок. Кондуктор тролейбуса Марія розповіла, лише сьогодні до обіду мала 4 випадки, коли пасажири відмовлялися платити за проїзд, пред'являючи пільгове посвідчення. Каже, в такому разі повинна викликати поліцію. Просто відмовляється платити за проїзд. А чому? Мотивують тим, що вони мають посвідчення, на якому пише слово «довічно». Ігор Мединський, начальник управління транспорту Тернопільської міськради, пояснює, люди могли безоплатно їздити з посвідченням у транспорті лише в перехідний період. Наразі майже всі пільговики отримали картки тернополянина, тому тепер безкоштовно зможуть їздити лише з ними. З 19 березня цього року в електротранспорті аналогічно можна пільговикам їхати по пільгах виключно за пільговим електронним квитком, наголошую, персоніфікованим. Службової картки як такої пільгової вже немає і скористатися посвідченням пільговик просто не зможе. Добровольці і учасники бойових дій будь-яких населених пунктів у нашому місті Тернополі користуватися без жодних обмежень. І якщо не має наявності електронного квитка, без електронного квитка, тільки мати при собі обов'язково оце посвідчення. Також Ігор Мединський зазначив, в разі поломки приладу, який зчитує гроші за проїзд, пасажири повинні розрахуватися готівкою. Також додав, що такі апарати ламаються вкрай рідко, а ремонт валідатора триває близько 30 хвилин. Загалом в Тернополі 54 тисячі людей пільгових категорій. Вони можуть їздити безкоштовно у громадському транспорті в необмеженій кількості після 10-ї години ранку. Проте тепер лише за наявністю картки. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Родичам померлих не доведеться чекати 5 днів на проведення судово-медичної експертизи. Зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які вступили в дію 16 березня, не ускладнять процес поховання, каже заступник начальника Головного управління Національної поліції Тернопільщини Володимир Галевич. На експертизу направлятимуться тіла померлих, якщо є ознаки насильницької смерті, смерть яких настала раптово, чи за нез'ясованих обставин, або ж смерть яких настала поза місцем їхнього проживання, чи якщо особу не встановлено. Від початку року станом на 18 березня на Тернопільщині зафіксовано 1241 факт смертей, з яких 310 внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Коли помирає людина вдома, то той, хто виявив труп, це родичі, сусіди, вони повідомляють заклад охорони здоров'я або національну поліцію про такий випадок. Прибувши на місце,
Відповідно, якщо працівники поліції прибули перші, вони чекають бригаду швидкої допомоги, в складі якої є лікар або фельдшер, і відповідно спільно оглядають тіло. Якщо не виявляють ознак насильницької смерті, тобто труп не підпадає під ту категорію, яку я перерахував вище, не потрібно проведення судово-медичної експертизи, тоді працівник Національної поліції на місці робить висновок, який підписується лікарем. На підставі вказаного висновку видається лікарське свідоцтво про смерть. Відповідно, родичі, які отримали на руки лікарське свідоцтво про смерть, звертаються потім в РАЦ і отримують свідоцтво про смерть людини. Сьогодні завершується реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Станом на 19 березня для проходження зовнішнього незалежного оцінювання в області зареєструвалось понад 7 тисяч осіб. Центри оцінювання якості освіти продовжують опрацьовувати реєстраційні документи, повідомляє заступник директора з питань ЗНО Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти Юрій Шайнюк. 19 березня завершується реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, але разом з тим і в дорозі, і на лінії обробки ще залишається чимало заяв учасників зовнішнього незалежного оцінювання, тому опрацювання результатів реєстрації ще буде тривати орієнтовно до 2 квітня і навіть після 2 квітня. Найбільше зареєстрованих, звичайно, на предмет українська мова література, другий по списку йде предмет історія України, де зареєстрованих є вже понад 4 тисячі учасників, дещо менше з математики і досить велика кількість зареєстрованих на іноземну мову, зокрема англійську. У Тернопільській міській дитячій лікарні створили книжкову аптечку. Це міні-бібліотека, де пацієнти можуть почитати книжку чи взяти розмальовку. Такі книжкові полиці благодійники планують встановити в 70 лікарнях України. Тернопіль – друге місто, в якому втілили цей проект. Книжкову аптечку встановили у гематологічному відділенні дитячої лікарні. 7-річний Дмитрик Сута має лікуватись тут кілька тижнів. За цей час пропустить навчання у школі, каже мама Наталія. Щоб не відстати від однокласників, тепер беруть літературу з книжкової полиці у лікарні і вчаться читати. Їм цікаво, можна так сказати. Він любить розмальовувати, їм буде цікаво розмальовувати, дивитися малюнки, картини і таке різне. Він читає, але йому треба трошки допомогти. Каже, він ще читав букви, він деякі знає, порахувати може, приклади гарно рахує, задачі розв'язує. Книжкові аптечки створюють, щоб діти, які змушені довго лежати в лікарні, читали, розвивались і не відставали від шкільної програми, розповідає ініціатор проекту Катерина Коломієць. На полиці є література для дітей різного віку, для найменших пацієнтів, які ще не вміють читати, розмальовки. Є книжки й для батьків. Планується завітати 70 дитячих лікарень по всій Україні і розмістити ось власне такі книжкові аптечки у відділеннях, де дітки лежать не один день і не два. На жаль, через свої важкі захворювання вони можуть лежати місяць-два. І для того, щоб якось скрасити перебування в лікарні, повернути їм якийсь такий погляд в чарівний світ, ми розміщуємо такі книжкові аптечки, де дітки можуть підходити і обирати книгу будь-яку, яка їм сподобалась. Книжкові полиці будуть постійно оновлюватись, зазначає Катерина. Кожен охочий може долучитись до проекту і принести в лікарню книгу. До речі, благодійники вже планують у Тернополі новий проект під назвою «Скринька мужності». За задумом, після кожної складної процедури дитина зможе вибрати зі скриньки іграшку чи солодкий подарунок. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ДТБ. Представники української діаспори із 12 країн світу приїхали в Тернопіль, щоб обговорити спільні міжнародні проекти, а також зміцнити відносини. В області вони перебуватимуть 9 днів. За цей час будуть працювати у різних напрямках щодо подолання проблем співпраці українців та їхньої діаспори. На мою думку, ця співпраця діаспори з Україною має бути набагато більш системна. І щодо цього нам не треба щось багато, я думаю, навіть шукати, але просто подивитись і приклад таких дуже потужних країн, які співпрацюють з своїми діаспорами, як якраз як Ізраїль, як Вірменія. Ну, на щастя, що наша українська діаспора якось до цих часів
Можна сказати, що вона самодостатня. Якраз ми сподіваємось, що ну таке розуміння, яке має Тернопільська область щодо відносин з діаспорою і співпраці, щоб на такий спосіб, якраз цю таку схему би сказати, або цей шаблон співпраці перенести на цілу Україну. За словами представників діаспори, діалог між українцями в Україні та за кордоном потрібно підтримувати, адже процеси глобалізації та асиміляції можуть призвести до того, що контакти розірвуться. Ми хочемо поглибшити ці контакти, ми хочемо поглибшити наші відносини для і представляти Тернопільську область в Грузії, саме в Тбілісі. Хочемо поширити так само осередок в Батумі. І з пропозиціями підписання меморандуму на співпрацю, на подальшу співпрацю, на спільні проекти, не тільки щодо бізнесу, а я би більше відмітила освіту. За відродження традиції лемківського писанкарства взялися у Тернополі. На спеціальних майстер-класах навчають дітей основам сакрального мистецтва. Анжела Шова побувала там і розповість більше. Лемківські писанки, на відміну від гуцульських чи бойківських, маловідомі в Україні, хоча мають просту техніку написання. Раніше, каже Зиновій Пеньонджик, цю техніку малювання воском називали «від краплі». Досліджуючи історію писанкарства понад 25 років, стверджує, у давні часи писанки виготовляли не тільки на Великдень, а будь-коли. Її не писали на Великдень, її не писали в Страшний Четвер, її не писали ще там колись. Це є все абсолютні дурниці, пристосовані під церкву, під церковні догмати. Писанку писали завжди при потребі. Петро Данилюк з Кременця показує техніку виготовлення лемківської писанки. Для цього потрібно взяти маленький прутик, штурпачок або навіть сірник і тягнути краплю воску, вигадуючи різні орнаменти. Кожен малюнок – це закодоване сакральне побажання. Тут зображено у нас весна. Це ж свято Великдень, весняне свято. Тут є віночок якби з тих кульбабок і білі гарні квіточки. Оце символ весни на цій писанці зображено. Щоб виготовити одну лемківську писанку, потрібно щонайменше 20-30 хвилин. Обов'язковими в орнаменті були різні рибки, жайворонки, коники, квіточки, які символізували весну, щастя та любов. Ці знання майстри передають дітям, які охоче навчаються давньому мистецтву. У лемківській традиції писалося багато писанок, писалося, рахувалося не одним яйцем, а там копа, дві копи, три копи, і писалося багато, дарувалося багато, святилося багато писанок, не одна, не дві, не три, і часто несли до церкви навіть такі досить великі кошики, де могло бути і 10, і 20 писанок. Діти під час майстер-класів уважно спостерігають за майстрами, переймаючи усе до дрібниць, адже кожна крапочка, кожна пелюстка важливі в орнаменті. Ми навчаємося в художній школі, і там у нас є такий предмет писанкарства, і ми вже багато років поспіль їдемо у Львів, там є фестиваль лемківської писанки, і ми вже там розписуємо і навчаємо охочих, які приходять на наш, так би мовити, конкурс. Лемківська писанка пишеться, колись навіть писали сірничком, патичком якимось. Тепер є спеціальні писачки. Можна зробити саморобний, можна, наприклад, гренадлю накрутити на олівець. Я, наприклад, беру віск, розігріваю його і малюю писачком. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. І ще один експонат у тернопільську філателістику. З нагоди 180-річчя від дня народження першого бургомістра українця Володимира Лучаківського у Тернополі погасили іменний конверт та клубний штемпель. Тираж 4550 примірників. Володимир Лучаківський, окрім політики і господарства, активно займався громадською і просвітницькою діяльністю. Клубний штемпель – особливий експонат до колекції філателістів нашої області, каже голова Тернопільської обласної організації Асоціації філателістів України Валерій Матвієв. Обов'язково відео мою позицію. У мене всі погашення, спеціальні погашення Тернопільщини є в моїй колекції. Штемпель спецпогашення. От, він є в колекції поштові знаки України. От, взагалі-то я в свій час почав збирати марки в трьох напрямках. Це хронологія Радянського Союзу.
космос світу і живопис світу. Але на сьогоднішній день, на жаль, я не можу цим ділом в повній мірі займатися, а напів не бажаю, тому я залишив собі тільки одну тему – хронологія України. Всі марки, які є за каталогом, всі в мене є. А філателіст – народ забобонний, він не рахує їх. Понад 150 випадків шахрайства зафіксували правоохоронці з початку року в області. Найчастіше шахраї телефонують і кажуть, що банківська картка заблокована. Для того, щоб її розблокувати, необхідно повідомити номер картки та її пін-код. Або шахраї повідомляють, що рідні потрапили у небезпеку і терміново потрібно перевести кошти, каже начальник відділу комунікації Нацполіції в Тернопільській області Сергій Крета. За три дні є 6 таких шахрайств, які звертають увагу. Людей подзвонили шахраї, ймовірно, з місць позбавлення волі і заявили про те, що їм потрібно змінити, там, що хтось хоче зняти гроші з їхньої карточки, необхідно внести зміни, представлялися працівниками того банку, люди називали свої коди, відповідно, через деякий час з їхніх рахунків пропали гроші. Тому ще раз і ще раз звертаємося, застерігаємо людей бути дуже обережними. Ні в якому разі жоден працівник будь-якого банку ніколи не буде питатися ваш код. І на завершення новини спорту. Українська паралімпійська збірна повертається до Києва після успішного виступу у Пхьончхані. Урочиста зустріч команди відбудеться завтра, 20 березня, у столичному аеропорту Бориспіль. Серед її учасників будуть і представники спортивної громадськості Тернопілля, які зустрічатимуть нашого земляка, паралімпійського чемпіона Тараса Радя. Додам, 18-річний тернополянин завоював золото в біатлоні-гонці на 12,5 кілометрів серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Також він виборов 2 четвертих місця у біатлонній гонці сидячи на 7,5 кілометрів, був 7-м у лижних перегонах на 15 кілометрів. Загалом збірна України на зимових паралімпійських іграх посіла 4-те місце за загальною кількістю нагород, виборовши 22 медалі – 7 золотих, 7 срібних і 8 бронзових. У загальнокомандному заліку наші спортсмени здобули 6-те місце слідом за збірною США, повідомляють на сайті «Інвамедіа». І тернопільські спортсмени посіли призові місця на чемпіонаті України з греко-римської боротьби серед юнаків 2003-2004 років народження. У ваговій категорії до 38 кілограмів перше місце посів Олександр Шевчук, друге – Степан Жмурко, повідомляє директор ЮСШ з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Змагання відбувалися у місті Тячеву Закарпатської області. У них взяли участь понад 150 спортсменів з 6 областей України. Ось такі новини на сьогодні. Мирного вечора бажаю вам і зустрінемось у цій студії вже завтра.